Доброго здоров'я. Наш інспектор ДПС, а що ви зараз документи, будь ласка, можна ваші? І причина зупинки? Порушення правил дорожнього руху, порушення автомобілем без ремня безпеки. Це перше пункт. Друге, порушення автомобілем на забороняється на вас підходження. Ну і що, я поворочив наліво, там стрілочки. А стріла що такої колеса? Крайні ліво, правильно? Ні, з двох. Що? З двох? Там стрілочка з одної, крайні ліво, на собі стрілочки. Крайні ліво, і тільки з крайні ліво можна їхати, а не з середньої, тобто не з тої полоси, як поїхати. Понимаєте? З тої полоси можна їхати, коли зелений. Uh-huh. А у вас, коли красний, пішоходом uh-huh. зеленим, вам можна їхати, не можна їхати. Uh-huh. Нужно подождати, коли буде зелений, понимаете, а потім uh-huh. поїхати. Uh-huh. То есть, а коли красний, нельзя, поэтому остановить. Uh-huh. То есть, нарушение светофора, пункт права 83, 142, 142. Угу, хорошо. Докази. Чи що? Докази. Докази? Не знаю, від удавця, який він не крестик. Давай. Я вам передати не буду, я в суді передав. Так, ну, так. Це таке. Я не згоден. Чи що? Я не згоден, пред'являйте, будемо... Це ваше справа, що ви зробили. Документи є. Дуже добре, страховочка у вас. Ну, страховочка. Коли пред'явите мені мої докази, моє порушення, докази. Покажіть. Страховочка теж є. Покажете докази мого порушення, а тоді я вам покажу. Я вам зобов'язаний показувати, чи ні? Ну, як це? 251 стаття КУПАП шодлосить. Ну, що у нас? Ну, ви показуйте мені моє порушення. Там є докази, покажи свідки. Правильно, там не написано так, що я вам зобов'язаний надати. Ну, так, як це не написано? А я не згоден, а я не згоден. Ваше право, ви маєте право, не згоден. Маєте право скарти протокол судді, розумієте? Ну, хорошо. Ваше право, бачите. Ні, я не маю права його скаржити, тому що протокола не буде. Поки ви мені не покажете докази, протокол ви составляти не буде. Да і все. Ну, тому що. Ну як це так? Написано, в мене є страховочка. Я вам кажу. Ну будемо писати протокол, я вам покажу. Ви зобов'язані показати мені протокол. Кого? Страховку? В трьох случаях. Чи що? В трьох случаях. Порушення правил, порушення ПДД, коротше, правильно? Були порушення ПДД? Я з ними не згоден, бо не було. Були. Не було. Ну покажіть мені, де я порушую, я вам показую зразу страховочку, пишемо протокол і все, без питань. Ну покажіть. Я вам кажу, що ні, ви кажете, що так. Ну чекайте, там один протокольчик. Що кажете? Один протокольчик вам складемо. Ну так давайте мені докази будемо составляти, звісно. Докази вам все розповідь. Ну давай. Покажемо судді. Якщо буде оскаржувати, ну, то прийде. Ну, це ви так думаєте. Із товаришого судді поставлю всі докази, які... У вас докази є? Що? Докази у вас є? Докази? Да. Докази мені є. Ну так все, показуйте мені докази, тоді будемо составляти все. Якщо не буде, значить... Давайте, по 22-й мені предупреждення даються, навіть по 22-й статті, говорю, мені це саме, що я, да, що більше так не буду робити, даються. Показати вам страховку, я вам покажу, що вона в мене є, щоб ви знали. Хорошо. Да є, каска є даже. Ну, ну так, так само, дивіться, так само, да, ви кажете, було, я кажу, що в мене є. Ви ж мені не вірите чогось? Я вам вірю. Ну, я вам так же само вірю, бачите. Я вже бачу, так, прошу. Так, надати все. Та дати нормально, каска даже є, не тільки це більше. Де ти? Можна ще раз, будь ласка, проволочку подивитися? Конечно. Посвідчення є. Олександр, власне попередження, не хвилюйтеся. Дякую, так? Да? Угу. Хорошо, спасибо. Та не можна, справді ж було. Спасибо вам теж. Так ти справа, так ж не можна робити. Ну, чесно, спасибо за інформацію, бо я не знав. А як же ж дивіться, а як же ж тут поворачувати наліво, коли там машин стоїть? А отут, а оце їх куча зараз, стоїть. Зараз немає. Ні, ну зараз, а як я? Ну, коли ми тут стоїмо, тоді... немає, розумієте? Я все понял. Краще, дякую. До побачення. Ти там
дорогу.